Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це звичайний крокодил. Шогена, ще живий. Не добралися до тебе наші голі босі парламентарі. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують 10 тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. Показуй туфлі, знімай. Давай, сержант. Шановні ветерани, щоб ви 100 років жили, мали здоров'я і щоб здолали оцю банду. Гена не кормлений. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.